Дорогі земляки, шановні жителі наших рідних територіальних громад, складний 2022 рік, жорсткі на події, на повномасштабне вторгнення, на великі втрати, на великі випробування для нашого народу і для нашої держави добігає кінця. Час підводити підсумки, аналізувати пройдене, рухатись далі і спільними зусиллями, кожен на своєму рівні, наближати перемогу. Сьогодні свідоме суспільство українського народу, як ніколи. Ми демонструємо незламність українського духу, прагнення до перемоги не тільки рашистському окупанту, а й всьому світу. І за підсумками, заручені світовою підтримкою. Сьогодні всі свідомі від малого до найстаршого допомагають нашим Збройним силам України. Велика волонтерська родина націлена наближати перемогу, підтримувати наших героїв, хто на передовій, для того, щоб майбутнє, для того, щоб завтра, для наших дітей, для наших батьків було точно під мирним українським незалежним небом на цілісній території нашої держави. Хочу подякувати принагідно усьому свідомому, підростаючому поколінню за активну волонтерську позицію. Нашим діткам, нашим школярам, які щоденно донатять, працюють, волонтерять, допомагають, малюють, підтримають, відправляють нашим хлопцям любов, підтримку, кошти, необхідну амуніцію, необхідний одяг. Зігрівають серця наших військових. Ми не повинні з вами сьогодні забувати про наших наймолодших, тих діток, які ходять в дошкільні навчальні заклади, які також вірять ще, що світле свято не забуде про них. І точно під подушкою на них будуть чекати солодкі подарунки. Тож цього року ми традиційно вирішили підтримати добру акцію солодкого новорічного подарунку для наших наймолодших, для діток дошкільних навчальних закладів, для тих територіальних громад, які сьогодні по своїх бюджетах неспроможні закупити подарунки. Адже діти так вірять в свято. Вони так будуть чекати на солодкий подарунок після віршика, чи вранці, прокинувшись під подушкою, для того, щоб вони точно знали, що світле, яскраве і добре, родинне майбутнє в Україні точно буде. Нові страшні виклики сьогодні для нашого суспільства, для всього українського народу. І здавалося б, на наші плечі звалилася непосильна ноша. Але протягом багатьох століть український народ прагнення до свободи і незалежності ніколи і нікому не вдавалося і точно не вдасться зламати. Тож, шановні подоляни, віримо і любимо Україну, молимося за наших героїв, за Збройних сил України. Дякуємо нашим волонтерам, будьмо активними учасниками великого, важливого процесу під назвою «Перемога». І разом з тим не забувати про своїх рідних і про своїх близьких, про тих, хто то хоче, ніжності, ласки і тепла. Тож з вірою в серці, з любов'ю до України, з турботою про дітей. Разом до перемоги. Слава Україні!